Сьогодні ми продовжуємо тему історично-культурних пам'яток та туристичної галузі Хмельниччини. Чи розвивається туристичний бізнес у нас у області? Про усе це ми будемо говорити із нашою сьогоднішньою гостею, а саме Іриною Анатоліївною Григорчук, очільником туристичного сектору Хмельницької обласної державної адміністрації. Пані Ірино, здравствуйте. Вітаю вас, вітаю, шановні телеглядачі. Дуже дякую за запрошення. Дякуємо, що до нас завітали. І відразу перше запитання. Що було зроблено управлінням інфраструктури та туризму за останні роки, аби популяризувати туристичну галузь серед молоді саме? Тому що наші молоді люди чомусь їздять до Львову, до Тернопільської області, але менше відвідують Хмельницьку область. Хочу почати з того, що наша область займає дійсно третє місце для комфортності життя, це вибір наших українців. Хочу почати з того, що в нас дійсно найбільша кількість після Львову туристичних пам'яток, туристичних місць. Управлінням повністю завершено паспортизацію туристичних об'єктів. У нас непочатий, скажімо, край роботи з популяризацією туристичного потенціалу нашої області. Управлінням проведена величезна робота, незважаючи на те, що від початку прийняття програми розвитку туризму в 2013 році фінансування не здійснювалось. На це є багато причин, розглядалося і на сесіях обласної ради. Ми є співрозробниками інших програм по розвитку сільських територій, сільського зеленого туризму. Але управлінням і в 2013 році, і в 2014 році йде послідовна, потужна робота по розвитку нашої туристичної галузі. 29 квітня минулого року ми відкрили обласний туристичний сезон, це вже традиція. В минулому році це було на базі фортеці Меджибіж, це була наукова конференція. Ми затронули дуже багато туристичних галузей, і гастрономічний туризм, і релігійний туризм. Наша область має що популяризувати. Щодо молоді. Молодь цікавиться, звичайно, хмельницькими нашими туристичними об'єктами. Можливо, це не так висвічується в пресі, тому що ми ведемо облік, в нас розширяються щороку туристичні маршрути, в нас тісніша співпраця з туристичними операторами, туристичними агенціями нашого краю. Скажіть, будь ласка, які основні проблеми туристичної галузі сьогодні? Так, туристична галузь має певні проблеми. Хочу сказати, по-перше, зараз йде процедура ліквідації Державного агентства з туризму та курортів. Функції, за попередніми даними, передадуть Міністерству економічного розвитку і торгівлі. Але на сьогоднішній день, що маємо, то маємо. У нас відмінене ліцензування туристичних агенцій, у нас відмінена звітність турагенцій, і у нас взагалі втрачена можливість порахувати, скільки в нас на території області знаходиться туристичних фірм. Звичайно, один раз на рік Головне управління статистики в області нам надає інформацію, але це відбувається аж в травні місяці, скільки підприємств і підприємців займаються туристичною галуззю, напрямком роботи. От, але цього, звичайно, недостатньо, тому що в звітності ми бачили кількість туристів, які цікавляться внутрішнім туризмом, кількість виїжджаючих за кордон, бачили вік, бачили транспорт, на якому вони пересікали кордон, або це самоліти, або автомобілі, і вік відвідувачів. І хочу сказати, що молодь, звісно, більше зараз цікавиться, це також відслідковано Хмельниччиною. От. Але можливість втрачена обліку. І от, звичайно, недостатньо фінансування такої галузі, як туризм. Вона пов'язує дуже багато галузей взагалі економічного розвитку області. Це і транспорт, і є питання, звичайно, розвитку туризму без наявності аеропорту, без якості доріг, недостатнього розвитку інфраструктури. Скажіть, будь ласка,
спочатку. Ви кажете, що ну немає взагалі фінансування. Так. Як тоді виживає взагалі туристична галузь? Це тобто йде на власному певному такому ініціатива власного? Я вам хочу сказати, що от наше управління за досвід роботи ці 2 роки є чіткі люди, які дійсно фанати от розвитку туристичної галузі. Вони, незважаючи ні на що, за власні кошти зароблені, вони відвідують, популяризують всі виставки. Найактивнішу участь, я хочу сказати, приймає Кам'янець, Летичівська адміністрація, Волочиська. Боюсь когось образити, але відмічу з гордістю, що наші райдери ж адміністрації на чистому ентузіазмі такі роблять це. Вони завжди приймають участь, знаходять можливість. Навіть немає ресурсу на IT, якісь технології. Вплоть до того, що стенди стоять в кожному приміщенні райдержадміністрації. В нас проходять заходи постійно в облдержадміністрації. Не можу не звернути увагу на потужність нашої співпраці з науковцями. Це кооперативний інститут, це МАУП, це Хмельницький національний університет, це багато інших вищих навчальних закладів, де є туристичні, скажімо, кафедри і студенти. Молодь теж можна пишатися їхнім ентузіазмом, вони приймають участь, вони популяризують наш цей патріотичний дух. Вони завжди в українських вишиванках, вони знають всі, допустимо, гастрономічні напрямки відповідно до туристичного маршруту. І, в принципі, я вважаю, незважаючи на те, що перешкод дуже багато, і нестабільний курс валют, і політична ситуація непроста, але я вважаю, що туристичну галузь можна і треба розуміти, що її треба розвивати. Ну, в всьому світі її розвивають, на тому так, деякі країни і живуть. Так, пані Тетяно, якщо ви дозволите, я хочу зауважити, що туризм, декілька цифр зупинитися, туризм давно визначено в усьому цивілізованому світі як найбільш прибуткова галузь, що посідає особливе місце в економіці багатьох країн світу. І буквально пару цифр. Частка туризму складає близько 10% світового валового національного продукту, 7% загального обсягу інвестицій, 11% світових споживчих витрат, 5% усіх податкових надходжень. Крім того, от, що для нашої країни дуже актуально, це створення понад 200 мільйонів робочих місць у світі, а подорожує близько 880 мільйонів туристів. На це не можна не зважати. І порядок в галузі туризму в державі треба наводити якнайшвидше, незважаючи. Чому не розуміють цього? Чому не розуміють вище керівництво цього? Вважаєте, що потрібно зробити, аби розвивати туристичний? Хочу сказати від себе, не знаю, насчет найвищих наших інстанцій, ну, насчет обласної державної адміністрації, ми неодноразово, і зараз в проєкті є черговий лист вже на нового прем'єр-міністра щодо роз'яснення або шляхів вирішення тих проблем реальних. І з аналітичними цифрами, скільки може дати надходжень, наприклад, так, в область туристична галузь. На сьогоднішній день від держави ми маємо тільки 1% сплати відповідно до податкового кодексу. Скільки туристичного це? Збору. Це за 2014 рік ми зібрали аж 207 тисяч гривень. Ну, що маємо, то маємо. Тому треба розвивати. І ще хочу зупинитися, що є провідні туристичні фірми і туроператори, їх 9 туроператорів у нас в області, які розуміють складність. І тим не менше, вони є зразковими платниками податків, вони є активними працівниками туристичної галузі. І вони працюють, незважаючи на те, що, в принципі, немає шляхів такої співпраці з нами. Вони їм не потрібні, але вони розуміють, що і влада може зробити щось для розвитку туризму. Скажіть, будь ласка, ще таке, який туризм сьогодні найпопулярніший? Зважаючи нашу чудову сільськогосподарську, я вважаю, агрообласть. Я повторюся, ми є співрозробниками програми розвитку сільських територій. Вона ще не прийнята, але я впевнена, що вона буде прийнята в цьому році. І хочу сказати, що в нас дуже розвинутий зелений, або так сказати, агротуризм. У нас 76 агроосель по області, найбільше це Чемеровецький район, Городоцький, Кам'янець-Подільський, звичайно. Ми
відвідали з управлінням для ознайомлення і популяризації агроуселі на Дністрі. Ну, звичайно, це перлини нашої області. І заходьте, шановні наші глядачі, самі, можливо, на сайти в нас, в соціальних сітях самими нами створені альбоми і інформаційні довідки про такі значить, ну, місця. Зелений туризм, так? Тобто, можливо, не всі знають, наші телеглядачі, що це таке. Тобто, це одна людина, яка собі, ну, можливо, там, я не знаю, компанія якась туристична, яка собі от захотіла його створити. Що їй потрібно? Тобто, це що саме входить в зелений туризм? Як це взагалі відбувається? Велика робота проводиться облдержадміністрацією, нашим управлінням і центрами зайнятості районними. Це ж створення нових робочих місць. Це реєстрація як приватного підприємця. Це особисте ведення господарства. Це харчування в твоєму домі. Це проживання, популяризація твого краю. І завжди люба господиня знайде якусь ізюмінку для того, щоб показати, що вона найкраща. І це гарантований дохід сім'ї. Ну, тобто людина, яка вирішила подорожувати саме по зеленому туризму, так, вона потрапляє у традиційну український будинок. Так, їм дається можливість риболовлі, охоти, збирання грибів, ягід, консервації, приготування в печах домашніх. Це дійсно шедеври нашого краю. Сьогодні люди погоджуються? Цікавляться і набагато збільшується, ну, враховуючи цей час наш непростий, збільшується кількість внутрішнього туризму, туристів. Скажіть, будь ласка, на 15-й рік, сьогодні, ну, тобто неодноразово говорять про складність бюджету, чи буде збільшене фінансування туристичної галузі? От хочу таку надію впевнено сказати, що я дуже надіюсь, і є певні напрацювання минулих років про важливість фінансування нашої галузі. І я думаю, що, ну, на 15-й рік хочу, по-перше, сказати і звернутися до зацікавлених осіб, що наприкінці березня відбудеться в Києві виставка «Стежками України». І в нас на сайті облдержадміністрації розміщені контактні особи, контактні телефони. Прийняти участь ми будемо сприяти, щоб відвідати цю виставку. Це обов'язково треба зробити. По-друге, наш потужний захід готується. Це відкриття обласного туристичного сезону, як завжди, наприкінці квітня. У нас вже відбулася 15 грудня 2014 року попередня нарада з науковцями, як в сучасних умовах провести його найбільш практично, щоб був якийсь результат. У травні місяці ми плануємо, як завжди, третя неділя травня, це день Південного Бугу. Ми плануємо наукову конференцію в Волочиському районі, село Холодець, де бере початок річка Південний Буг, це теж дуже цікаво, там багато наукових досліджень. Звичайно, щорічно ми плануємо провести в липні спільно туристично-журналістську експедицію «Дністер» на човні «Ял». 6, здається, правильно. І закриття сезону, як підведення підсумків, це день туризму 27 вересня кожного року. Але в нас дуже багато заходів, календар туристичних подій 15-го року дуже потужний. Скажіть, будь ласка, що можливо нове буде впроваджуватися в 15-му році? Дуже надіюся, що це буде нове законодавство в сфері туризму. Це саме правильне, що можна, на мою думку, зробити. Це звітність, це облік, це плани і дійсно, щоб провести якусь роботу по обліку туристів, ми не бачимо взагалі, хто до нас приїжджає. І розширення туристичних маршрутів. І якщо ви ще дозволите, в нас рік назад, у нас дуже тісна співпраця з іншими регіонами України. Заключена угода, і планується вона її розширити з Черкаською облдержадміністрацією щодо розвитку релігійного туризму. З Тернопільською ОДА. У нас дуже схожі рекреаційні потенціали, от як наш
наш перлина Сатанів. В них є свої такі перлини об'єднати туристичні маршрути. В них є потужні туроператори, файні мандри. От ми з ними спілкуємося і співпрацюємо. То є чому повчитися. І хочу сказати, що фінансування в Тернопільській області дуже потужне. Вони провели в минулому році, це треба брати як досвід і як приклад, медіафорум, 33 канала України прибули на трьохденний медіафорум до Тернополя. Звичайно, була і відповідна реакція туристів. Скажіть, будь ласка, які заходи, можливо, потрібно було би на сьогодні вжити найперше, аби розвинути туристичну галузь владою? Ви людина, яка працюєте в туристичній галузі. Що потрібно сьогодні зробити, аби вивести туристичну галузь з кризи? Повторюю, законодавство. Друге, фінансування. Ентузіазм, бажання і розуміння, і досвід роботи з іншими країнами в наших людей, професіоналів в галузі туризму є. Ну, що ж, пані Ірино, я вам дякую, що сьогодні до нас завітали і досить доступно відповіли на мої запитання. Нагадаю, що у нас сьогодні у студії була Ірина Анатоліївна Григорчук, очільник туристичного сектору Хмельницької обласної державної адміністрації. Говорили ми про туристичну галузь. З вами був «Момент істини». Побачимось.